В ефірі телепроект 72 години, і я вітаю всіх з пасхальними святами. Пасхальні свята. Називаємо ми святами, але Пасха є, власне, саме свято. Неділя, перед якою є цілий страсний тиждень. Богослужіння, в який спосіб відбувається, починаючи з суботи, з 9 години вечора, вже починають священники читати молитву. І приблизно о 9 вечора вже можна святити паски для пасочки для тих, хто не може прийти в неділю. Об 11 годині починається служба. Близько 12, десь за 15 хвилин до 12, двері в храм зачиняються. Спочатку всі люди і священники виходять із храму. Храм зачиняється. І починається хресна хода, щоб приблизно о півночі прийти до храму. І, власне, перед храмом починають всі славити Христа і з таким довгоочікуваним піснеспівом і висловом «Христос воскрес!». Далеко не всі можуть витримати службу, яка триває орієнтовно до 4-ї ранку, до 5-ї ранку. І саме, власне, вранці, після цієї служби, перше починається освячення пасок. Освячення пасок та тих всіх дарів, з якими приходять люди до церкви. Але цієї ночі на цьому богослужінні завжди говориться про те, що церкві раді завжди тим, хто простояв і вся нічну, всю ніч, і хто прийшов о 6-й, хто не зміг раніше, хто не змог о 6-й, приходьте о 9-й, приходьте о 11-й, о 12-й, немає жодного розкладу. Будь-який час, коли ви прийдете пасхальний день до собору, священники будуть завжди раді вам і окроплять ваші дари. Христос воскрес, воістину воскрес! В цей святковий день великого православного свята Пасхи Христової по всіх православних храмах лунає тропар Воскресіння Христового. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І в цей величний день хочеться побажати всім християнам радості в серці. Хочеться побажати всім християнам, щоб ми сповнилися любові до Бога, так як Господь проявив свою любов до всіх нас і до всього роду людського. Віддав своє життя, щоб кожен з нас, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. І тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні, святкуючи світле Христове Воскресіння, повинні до кінця слідувати за Христом, ніколи не сходити з Його шляхів, а завжди йти стежкою Господньою, хоч якою би тернистою і кам'яною вона не була. Бо тому, що як Христос заповідав нам, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, хрест свій візьме і за мною йде. І хрест Христовий легкий, і ярмо Христове любе, але якщо людина з вірою в серці завжди слідує за Богом, то вона відчуває радість, вона відчуває, що Господь Бог веде її, Господь направляє кожен її крок. І в цей особливо святковий день хочеться привітати всіх черкащан із цим величним святом, побажати, щоб ми не тільки в день Пасхи Христової пам'ятали про Бога, а щоб ми спішили до храмів Господніх і в інші дні, щоб ми до Бога звертали свій помисел кожного дня, щоб ми всяку справу розпочинали з молитви. Якщо так будемо чинити, то радість духовна завжди буде сповнювати наше серце, не тільки в день Світлого Христового Воскресіння, а ми завжди будемо відчувати, що з нами Бог. І ми завжди будемо розуміти і усвідомлювати, що зло завжди буде переможене, і особливо буде воно переможене в нашому серці, якщо ми завжди будемо слідувати за Христом. І нехай Христос, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, сповнить наші серця радістю,
сповнить наші серця впевненістю і в завтрашньому дні. Нехай Господь Бог благословить, щоб в нашій Україні оселився мир, щоб ми перемогли і ворога, агресора, який йде на нас війною, щоб нагинули наші брати, батьки, щоб ми раділи у Христі Ісусі і щоб процвітала наша ненька Україна. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Всіх із світлим Христовим воскресінням! Радісних свят! Гарної Пасхи Христової! Вітаю в ефірі Телепроект 72 години. Знову вітаю на телеканалі «Антена». Вітаю, що «Антена» знову в ефірі. Знову з ліцензією. Знову. Що таке ліцензія? Лайсенс – це дозвіл. Угадайте, наскільки? На 10 років. 10 років ви знову будете тиснути на цю кнопку, тиснути пультом свого улюбленого дивана. Запам'ятайте цю кнопку. Тут буде «Антена». Але маємо таке щось, тут додати щось таке незручним. Така тривала мовчанка була невиправданою. Що показово? Показово те, що питання щодо ліцензії «Антені» розглядалося, угадайте, разом із питанням щодо Савіка Шустера. Отакоє. Одна із найшанованіших і улюбленіших журналісток, наша Ольга Герасим'юк, таки сказала щось своє «фе» у бік спілки журналістів України. Чому ви не піднімаєте гвалт, чому ви не підтримуєте в будь-який спосіб Савіка Шустера, якого було позбавлено і, врешті-решт, через два дні поновлено у праві працювати в нашій рідній, ненькій Україні. Уявіть собі, громадянин і Італії, громадянин і Канади прагне працювати в Україні. Йому ми тут не дамо, у нас свої таланти є. І це невірно, нехай працюють. Як казав Тарас Григорович Шевченко, чужому не вчайтесь. Ну і свого не цурайтесь. І так, я у Фейсбуці, на сторінці Сергія Томіленка. Допис від 27 квітня. Шкандальчик. Шановні колеги, за останній час самі журналісти та мас-медіа демонструють настільки великий рівень нетерпимості, грубості та цинізму, обговорюючи актуальні питання українських медіа, що це тільки підриває і так проблемну низку довіри до медіа та журналістів у нашому суспільстві. Чому рівень дискусії та обговорення важливих питань не може проходити в коректний спосіб? Чому для посилення своїх аргументів та бачень обов'язково треба принизити колег, що мають інакшу точку зору? Очевидно, що і тема претензій до керівництва національної телекомпанії, висловлена активом спілки журналістів, є гостро дискусійна. Зрозуміли, про що йдеться? Є національна телекомпанія і спілка журналістів висловила своє «фе» керівництво. А там при спілці, не при спілці, а там при національній телекомпанії є певні програми, які проводить один із керівників, який не давав ліцензію «Антені» – Ольга Герасим'юк, щоб ніхто не почув. Отже ж, для прикладу, наша заява по неприпустимості заборони на професію Шустера теж збурює емоції. Вау! Тих, хто має питання до об'єктивного його політичного шоу. Але недобирання слід при викладі власної точки зору, мислення комсомольськими штампами є такі, та стереотипами, от звідки він знає, лише провокує, я про комсомол, чи він там був комсомолі, лише провокує розбрат серед тих, хто має об'єднувати зусилля в захисті нашої професії. Так, СНЖУ, що це таке, Національна спілка журналістів України, і, вау, з 28-го. Травня я член Національної спілки журналістів України. Єс! Варто критикувати, що повільно проходить реформування найчисельнішої журналістської організації, що складно проходить гуртування молодих колег, тих, які працюють в нових медіа, що хотілося б, щоб СНЖУ, ви вже знаєте, що це, здійснювала реалізацію більшої кількості проєктів. Ну, звісно. Та багато за що ще. Але затюкувати спілку на автоматі, не калашнюка, просто автоматично. Бо організація традиційна, в лапках, вам не видно, я читаю. Не цікавитися ні актуальними нашими пріоритетами, центр допомоги журналістів, переселенців, поранених на Майдані та на фронті, психологічна допомога, прокат захисної амуніції. Це все СНЖУ, знаєте, що це. Зусилля щодо визволення полонених журналістів, то увага. Про це і про солідарність можете розповісти, і розповідаю. І розповісти, і розповідаю. І наші колеги, які, на жаль, у полоні провели більше 100 днів. Більше або рівно.
Роман Черепський, Валерій Макіїв, Марія Фалмєєва. Практична підтримка про лобійовану месенджу реформи роздержавлення слухань комунальних державних газет. Тут поставимо три крапки. Дякую, так, СНЖУ, підтримка є, була і Ромки Черемському, і Маші Варфоломієвій, і також за мене, хоч членом ставлять тільки сьогодні. По скриптум. Я маю надію, що після такого енергійного виступу із згадуванням вельми три крапки, три знаки оклику Ольги Герасим'юк, ліцензія на 10 років буде в силі. Із можливою пролонгацією на той самий строк, якщо сторони не висловлять чогось іншого. Дякую. В ефірі був телепроект «72 години» на екранах телерадіокомпанії «Антена». Вітаю. В ефірі телепроект «72 години». І я вітаю вас із цими великими пасхальними святами, які сьогодні у нас по всій і країні, і далеко-далеко за її межами, там, де вірують в Христа. Пасхальні свята, що я раджу, якщо є можливість, ходіть подивіться, перегляньте фільм «Воскресіння». Це просто чудовий фільм. Він чудовий, актуальний, абсолютно інший підхід, ніж було в фільмах, які показували про ці ж події, про пасхальні події, які були до цього. Мова йде насамперед розповідь про центуріона Клавдія, саме того, який виконував наказ Понтія Пілата по розп'яттю та вбивству Христа. Як це відбувалося? Абсолютно чітко, абсолютно з певною хронологією, що за чим відбувалося, як відбувалося, показано, але з акцентом сам де на центуріона Клавдія. І спочатку фільм так, робоча назва була «Клавдій». Але потім воскресіння. Все-таки головне в цьому є воскресіння. Як на мене, був дуже цікавий показовий момент, коли прийшла звістка про те, що Христос воскрес, звичайно, центуріони були послані відшукувати всіх, хто говорить про це, тому що вважали, що вони обманюють, як це так, людина може воскреснути, чи хтось може щось подібне бачити, де ті апостоли, потрібно всіх заарештувати. І в певний момент до однієї будівлі, до однієї хатинки вбігає сам Клавдій, шеф, керівник центуріонів, і він бачить перед собою живого, посміхаючогося того Єшуа, кого він розп'яв. Він посміхається до нього і каже: «О, Клавдію, заходь». І цей погляд, та любов, яка була в цьому погляді, вони, це дуже актуально, як для навчання наших сердець, наших відчуттів і сьогодні, під час тих кривавих подій, які йдуть в Україні, тому що Донбас – це також Україна. Чи можна з любов'ю, з лагідністю, з посмішкою дивитися на того, хто тебе вчора вбив? Назарянин каже, що воскресне на третій день. Не буде миру і порядку, якщо це правда. І люди в це повірять? Слабкі повірять. Не буде інших богів. Вбити його. Гробницю опечатано. Відповідаєте життям. Трибуни. Викликає Пилат. Тіло зникло. Гробниця порожня. Куди він подівся? Це ти скажи. Вже проголошують, що він воскрес із мертвих. Прибуде імператор, ми не допустимо заворушень, мусимо знайти тіло. Вперед! Вперед! Прочесати все, знайти трупи за останній тиждень. Викопати? Усі до одного. Найважливіше переслідування в історії. Ці учні, де вони ховають тіло? Це були не його послідовники. Було лише початком. Ще одне тіло. Що й не знайшли? Ні. Шикуйсь! Хто сказав, що Назарянин був живий? Марія Магдалина. Ти шукаєш те, чого ніколи не знайдеш. Відкрий серце і побачиш. У 2016-му. Досить брехні.
Що сталося з тілом? Мотузки, вони просто вибухнули. Він мав би вже повернутися. Я бачив дві речі, що суперечать одна одній. Чоловіка без сумніву мертвого і того ж чоловіка знову живого. Подія, що змінила світ назавжди. Очима невіруючого. Чого ти боїшся? Зробити помилку і втратити вічність. Воскресіння. Вітаю! В ефірі Телепроект 72 години. Про головне. Що було головного на минулому тижні? Ну, насамперед, панамська криза. Чи не головне? Чи для вас це значимо, чи не значимо? У вас рахунків там немає? Але все рівно, якщо і немає, у мене також немає. Це значимо, тому що для України це має значення. Нам не важливо, що там більше 400 політиків було продемонстровано, і нас, що вони мають ці рахунки в Панамі. Мене не цікавий прем'єр ані Ісландії, ані Великобританії. А от нашого президента маленький прокульчик. З дуже великим скрипом, але президент таки якось цієї ситуації, як йому здається, вирулив. А мені здається, що це відкладена проблема. Але є як є. Таке було. Друге, чи ви дивилися на долар? Ну, я не маю на увазі, чи хто-небудь його бачив. Мабуть, більшість абсолютно таки бачила, бо навіть сарайчики продаються за цінами або в гривні, або в долярах. Діти рекомендують батькам продавати якісь сараї там, напевне, що в долярах. І цей долар таки опустився перед гривнею. Вау! Пам'ятаєте, що була колись гривня рік-півтора року тому, навіть дійшла до 38 гривень за той три крапки пі-пі-пі там є долар. Ну, вельми шанований, мається на увазі. Трималися, мабуть, ще 3 місяці тому було близько 30. Сьогодні щось між 24,6 і 25,1. Які тенденції? Пам'ятаєте наше інтерв'ю з Еріком Найманом? Тоді ми говорили про 26 гривень за долар. І його думка була така, що взагалі об'єктивна курс валюти не більше, ніж 16 гривень за долар. Але тоді ми говорили про те, що це був певний бар'єр, який зламала система, зламала банківська система. І він дуже вже подоланий і зрушений з місця, якось його поремонтувати, поновити майже неможливо. І чи це корисно для бюджету, чи ні? Нацбанк яким чином намагається утримати долар, не гривню. Викидується на міжбанківський ринок не гривня, долар. Що відбувається взагалі? Відбувається те, що пішов якийсь експорт і пішли якісь валютні надходження в Україну. Ніяких інвестицій немає, це просто надходження від експорту, які заходять і в Україну, і експортерам для того, щоб щось тут купувати, для щоб експортувати, як навіть все одно потрібно продати долар. А долар потрібен зазвичай імпортеру, а імпортери не змогли продати того, що вже купили. Економіка ледь жевріє. Те, що нам сказали, що зріст економіки аж на 1%, то забули сказати, що за даними статистики це 47%, а сьогодні проголосили навіть, що є дані ЦРУ, 49% інфляція в нашій вельмі шановній країні Україна. Найвища в Європі, але пишатися цим нема підстав. Що буде з доларом? Я навіть прогнозувати не берусь. Але віримо в гривню, значить віримо в Україну. Який курс вибираєте ви? І головна подія, на моє тверде переконання, в цілій Україні, це подія була в Києві. З 20 по 24 квітня в Києві проходив книжковий арсенал, 6-й, міжнародний. Але нарешті дуже і надзвичайно потужний. Хто на цьому не знається, я скажу, що в нас вже майже 20 років проходить головний форум, головна подія, але так і називається форум видавців, щорічно, друга субота, другий тиждень, четверга по неділю у Львові. І всі видавці готуються до цієї події, але вперше, саме власне на цьому книжковому арсеналі в Києві, я почув
почув таку фразу, що у нас взагалі в Україні до 2015 року власної видавничої справи не існувало. Україна в сфері видавництва була як дрібненька філія від Росії. І я не знаю, не фахівець у цій галузі, але слухаю фахівців. І щось у цьому є. Що мене вразило, це по пів кілометра черги на цей арсенал. Кияни та гості міста стояли спокійно, не лаючись. Ну, ті люди, які, котрі читають книжки, вони мають абсолютно іншу культуру в порівнянні до тих, що не читають печатної друкованої інформації. І стояли люди в черги. Було така кількість людей, яка була, власне, в самому книжковому арсеналі, ну, просто вражала. Події, форуми, які проводились, презентації книжок, зустрічі – це було вражаюче. Я тут можу тільки поаплодувати організаторам книжкового арсеналу. Є ціла низка, не так багато, насамперед Одеса, наприклад, майданчики нижчого формату з книжковими форумами, але все-таки форум видавців Львів, і тепер майже рівний до нього, як на моє оціночне судження, співмірний із форумом видавців у Львові, у нас тепер є книжковий арсенал у місті Києві. Восени, в вересні будуть проходити форуми у Львові, на квітень у книжковому арсеналі в Києві, і це дуже добре. З чим я вас і вітаю. Вітаю! В ефірі телепроект «72 години». Про що? Мабуть, що про сумне. Про сумне, про хлопців, які йшли з Майдана, так, власне, з Майдана, йшли на передову. 27 квітня вийшов дуже цікавий сюжет у Савіка Шустера. Давайте його переглянемо. Турбує мене одне таке питання. От. Може, хтось пам'ятає, не пам'ятає. 15 жовтня 2014 року наша група «Італіянця», була розбита на 32-му блокпості. З цієї групи 8 чоловік нас було. Саня Італіянець і Юра Ока погинули. Нас 6 чоловік залишилось. На даний момент, от неділю назад, помер наш ще один побратим. Ну, знайшлася така сволоч, що вдома зарізала його 200 метрів від хати. Питання не в тому. От, нашої можновладці дуже багато чого і депутати обіцяють, говорять, все повністю. От, я після полону прийшов, скажу коротко, на госпіталь, щоб полічитися. 9 місяців в полоні відбув. Я і Шанідзе Руслан, ми з цієї групи, нас обміняли саме останніх. Прийшов я на госпіталь, мені сказали, що я повністю здоровий, у мене ніяких травм нема. То, що на даний момент мене зараз ліва нога не чувствує, сказали, що це все нормально, що це не бойова травма. То, що на лівій ключиці було мишця пірвана, сказали, що це теж все нормально, що це не там травму я зробив. Але саме головне не в цьому. От, тим хлопцям, що є зараз Ваня Полтава, який сєпари йому дали, коли нас брали в полон, йому дали вибір. Вибачте, будь ласка, але йому сказали прямо, вибирай, що відрізати тобі. Ну, мужське достоїнство, серце чи вухо. Він вибрав вухо. На даний момент він без вуха. Він теж на даний момент не має де жити, проживає, ну, знімає будинок у Білій Церкві. Так само там і Сергій Дикий з ним. Давайте, може, якось, нехай вони хоч трошки почнуть виконувати то, що вони обіцяли тим людям, які погинули і які були в полоні. Повірте мені, там не солодко було. І хочу сказати групі «Патріот» дякую, що вона займається визволенням полонених. І людям, які моляться за нас. Слава Україні!
Полонений Зайдару Вася Бандарук, або як його позивний Гуцул, Вася Гуцул, розповів дуже коротко. Ми тут в нашій студії запрошували, як він казав, Руслана Шанідзе з позивним Грузін. Вони були в нашій студії, а про того, про кого він казав, вухо відрізали, Ваня Єретік, також був в нашій студії. Ми зверталися неодноразово і до президента, і до Повноважного з прав людини, до Міністерства оборони. Знаєте, що до нас поприходило? Вони для держави ніхто. Вони не учасники бойових дій. Їх із групи, славетної групи італійця, залишилось в живих сьогодні 5 чоловік. Жоден не має статусу. Всі фактично інваліди. Те, що казав тут Вася, що там німіє нога, одірвана рука, там, це є певні ознаки, це інвалідність 100%. І коли щось німіє, то чудово розуміємо, що тут що відбувається. З одного боку, це якісь зовнішні ознаки, які внутрішні переживання. Що можу про них сказати? Буквально декілька слів. 7 травня сотник построїв на Майдані, каже: хлопці, є варіант не сидіти тут на Майдані 7 травня 2014 року. Нас чекають під Луганськом. Крок вперед. Хто добровольці? Я не знаю, хто залишився, мені здається, всі поїхали. Із цих всіх, які поїхали, залишилося в живих дуже мало. Вася Гуцул Бандарук – один із тих, хто пройшов через пекло полону. Свій перший місяць полону він взагалі сидів прикутий кайданами до батареї із мішком на голові і реально сидів там місяць чи навіть трохи більше. Його нікуди не відпускали, щоб було зрозуміло, ані туалетів, ані куди його не виводили. Щоб поїсти, йому приподнімали трохи так цей мішок над очима, щоб він знімали з одної руки кайдани, щоб він мав взяти ложку, щось посьорбати. І це поїсти дуже громко сказано. Це було один раз, там, можливо, на день, можливо, на два дні, і це була така похльобочка. Ну, це так, для, як кажуть, для затравки. Так, власне, ці хлопці сьогодні нічого не мають. Їхні родини нічого не мають, жодних відшкодувань за те, що вони боронили Україну, за те, що вони всі поранені, всі п'ятеро поранені, з чотирма з них я знаходився в лікарні, в обласній лікарні в Луганському, з важкими пораненнями, в когось нема кінцівок, не залишилось. І така шана держави. Ми не залишимо це питання осторонь, і після книги «100 днів полону» я якось зрозумів, що щось таке можу писати, якісь статуси, якісь те, що люди читають і кажуть, чудовий, не один читач сказав, пише далі. Власне, я написав про хлопців. Швидко і дуже, дуже просто. Книга писалася всього 7 днів, нормальна книга, там на майже 150 сторінок, 7 днів, і зупинився в певному моменті, коли почав писати про нашого земляка з позивним Змій. Щось не пішло. 10 днів тому ми поховали Змія. Його вбила, зарізала одна людина на Драбівщині. І з групи італійця залишили в живих вже 5. Якісь містичні історії. І про те, що в цьому є певна містика, кажуть всі, хто пройшов це пекло. Дуже хочу, щоб хлопців підтримували, тому що от 5-го там з позивним Дікій дружина з'явилася там біля, на Луганщині, біля Старобільська. Так, в нього нема коштів, щоб... Після виходу з полону його 9 місяців ховало вже від родини те керівництво, яке їх послало на засідку, яка була з того боку. Слава Богу, він там, це був вже полон трохи інакший. Без коштів, без нічого, без статусу. Як керівництво могло тримати особу без статусу в тому місці? Якби він тільки не заговорив, ну заговорив він через рік. Розповів мені. А я через книгу розповім всім, як воно відбувалось насправді. Звичайно, знайшли кошти для того, щоб дружина на Пасху приїхала до Дікова. Родився синочок. 3 місяці вже. Маленький айдаровець. Після загибелі Змія вже тут якось мене відпустили, і за 2-3 дні я закінчив книгу. Якісь штрихи зустрівся от з Діким, дописав, і
Переконаний, знову ж, як та книга, яка була першою, «Студнів полону», ця книга, а книга дуже має цікаву назву, «Призраки президента», російською кажучи. Це ті особи, які виконували прямий наказ президента прорватися до 32-го блокпосту, але коли вони повернулися вже після полону, потрапили в засідку, в яку їх просто скерували в засідку. І сьогодні немає жодного статусу. Виникло одне питання, коли президент доповів перед телекамерами всій державі. Я віддав наказ прорватися, а виконували ті воїни, які не мають жодного статусу, то хто це був? Ситуація не закінчилась. Головне в цьому – правда. Дякую студії Савіка Шустера, який звернув і на це увагу. Своєю скромною роботою хочу додатково привернути з багатьма деталями увагу до цього питання. І разом з нашими патріотами, народними депутатами, ми будемо і далі цю справу підігрівати, розкручувати, добивати, доки всі хлопці, які на це заслуговують, які піднялися з Майдану, і того 7 травня 2014 року, і в інші дні, не отримують належне від нашої держави. Вони мають на це право. В ефірі був телепроект «72 години» на телеканалі «Антена». Залишайтеся з нами. Ми завжди раді вам і завжди раді бути з вами. Вітаю, в ефірі телепроект «72 години» виробництва телекомпанії «Антена». «Антена» знову в екрані, знову в ефірі. І ми зараз біля секретаря міської ради Олександра Романовича Радуцького. Про що хотіли поспілкуватись? Про сокровенне. Шлях до Європи. Побували в Європі? Так, ми з делегацією, з міським головою Антонієм Васильовичем Бондаренко їздили в Бидгач, у місто Побратим. Там був симпозіум, де зустрічали із інших нашої держави, нашої України, обласних центрів, міст, також делегації, міських голів, секретарів міської ради. І на цьому симпозіумі нам презентували ту роботу, яку зробив місто Бидгач за тих часів, коли Євросоюз почав їми опікуватись. І я хочу сказати, що я був дуже приємно здивований тим, як Польща перетворилась за 10 років, безпосередньо місто Бидгач змінився. Да, кошти дуже великі були там затрачені. За 10 років Євросоюз виділив туди 1 мільярд 250 мільйонів євро. Але повністю збудована вся інфраструктура міста, там є свої очисні споруди, там є свій завод по сміттєпереробці, який виготовляє електроенергію. Ну, все, про що ми тут кажемо, там все є. Там всі будинки утеплені, житлові, там зараз дуже швидко йде індивідуальне будівництво, бо ті кредити, які люди хочуть собі отримати в банках під дуже низькі відсотки, 3% в злотих, і вони можуть будувати вже свій річні, 3% злотих в річних, і вони можуть будувати будиночки собі. Але одна є умова, що держава має, і ще при цьому держава їм компенсує при одній умові, якщо ці будинки будуть побудовані за проєктом енергозбереження. Це страшна річ. Страшна річ в контексті безвізового режиму. Ви розумієте, що таке? Там під 3% будується житло. І ще житла, держава щось ще потім побудувала, ще щось компенсувала. Нам візи, я розумію, чому проголосувала Голландія. Я не знаю, чому Голландія проголосувала. Я впевнений все одно, що кордони будуть відкриті. І більше вам скажу, що поляки роблять все для того, щоб бачити Україну в Європі,
і ви знаєте, зараз є така карта поляка, то вже як додатково вони оформлюють як допомога по 170 євро ежемісячно. Тобто ці люди отримують. Тобто максимально вони створюють такі умови, щоб заохочити в першу чергу українців приїхати до Польщі, там проживати, при цьому відкрити ці кордони. Дуже добре, а дуже цікаво, як оця нова генерація керівників міста, якою мовою вони взагалі розмовляють? Вони колись була мова російська, викладалась в вузах. Чи вони зараз спілкуються не в вузах, а в школі вона викладалась? Обов'язкова мова іноземна, перша була російська. Там за програмою саме діти з України навчаються, то спілкування там йде українською мовою. Вони вже, це мабуть, третій рік працює, звертаються поляки о тому, що вони університети запрошують їх, там такі факультети, до 12 факультетів, серед таких і юридичні, і журналістські є. Я, наскільки я пам'ятаю, це дуже доволі дешево коштує. Тобто, у порівнянні до наших вузів, це співмірно навіть дешевше, як закликали до... Не в курсі ці? Умови набагато краще. У нас були волонтери-студенти, які допомагали нас в перекладі, і ми їх спитали, то у них є можливість навчатися, будучи вже на працювати, будучи вже на першому курсі, це коштує 1200 злотів, і це там роботи. Ну, це офіціантка, допустимо, дівчина розказувала, що вона працює офіціанткою. Там у ресторані отримує 1200 злотів, при цьому це їй вистачає платити за кімнату. І, в принципі, щоб було на життя. Каже, єдине, що зараз допомагає, батьки оплачують саме учобу. При цьому у них дуже серйозно розвитий такий молодий рух, зараз створили саме для підняття української культури там в Польщі. І це дуже такий серйозний рух, він йде по всім закладам вишу, там, де навчаються наші діти. Дуже добре. Чи може пан, як наступного разу Бенджі Польсі, приказати найліпше речення від черкащан, власне, до міста Бидгоща? Можу передати те, що черкащанам дуже великий привіт від мешканців Бидгоща. Дійсно, дуже люди нас там добре сприймали, і мені дуже сподобалось взагалі організація цього заходу. Вітаю знову, телепроект 72 години. В гостях у Олександра Романовича Радуцького. Ми виготовляємо власну продукцію на телекомпанії «Антенна» та транслюємо її для вас. Олександре Романовичу, як вам працюється з новим складом виконавчого комітету? Пройшло декілька засідань, і сьогоднішнє засідання відбулось доволі, воно було нетиповим, доволі таки гарячим, були такі гострі моменти відносинах як між членами виконавчого комітету, так і з боку. Ну, власне, зупинили розгляд на середині питань, і відбулося те, що відбулося. Не було не найгірший розгляд, але була дуже жорстка оцінка підготовки, власне, департаменту бюджетобудування питань до розгляду. Скажіть ваші думки щодо цього приводу. Я задоволений складом виконкому, в першу чергу. Він абсолютно витриманий тим складом, тими домовленостями, які у нас відбулися ще в 2014 році з промайдановськими силами. Це безпосередня самооборона, Азов, Автомайдан, їхні представники є. У нас виконком сам по собі 50 на 50 відсотків. Це 50% членів виконкому на громадських засадах і 50% це є заступники міського голови разом з секретарем і міським головою, які також є членами виконкому. Хочу сказати, що я абсолютно впевнений, що наведеться лад з малими архітектурними формами міста Черкаси. Це те, що є наболіле, але не треба на це звертати, як кажуть, дуже багато уваги. У нас дійсно є набагато ще серйозніші питання. А це на даний час те, що в місті відбувається. Я дуже хочу подякувати і новому складу виконкома, і депутатів міської ради, що ми в березні місяці затвердили програму соціально-економічного розвитку, бюджет розвитку. А це дозволило нам робити вже зараз капітальний ремонт
доріг, ви бачите, відбувається. Це дозволило нам заборонити збирати коштів з батьків в школах, садочках, хоча був супровід, спротив такий дуже серйозний. Це нам дозволило зробити безкоштовне перше перебування в лікарнях мешканців міста, які потрапляють туди. Це дозволило нам 75 копійок на тролейбуси студентам і школярам. Взагалі, в зв'язку з тим, що ми зараз отримаємо відплату азотну від тролейбусу, я хочу сказати, опять же, це все робота виконавчої влади. 75 копійок – це вартість тарифу, вартість проїзду, так, я уточнюю? Так, квиточку, так. І це наша робота, і виконкому, і депутатів міської ради. Зараз нам треба переглядати вже і впроваджувати транспортну реформу, про яку вже дуже давно ми всі розповідали, але в зв'язку з появою нових тролейбусів, які вже вийдуть 7 травня на лінію, ми будемо бачити, що по вихідним вони вже будуть з'являтися. І так, от, ви знаєте, от іменно до святкових днів, що стосується транспортної реформи, ми підготувалися дуже уважно, ви бачили, роздивлявся кожний маршрут, і прямо на виконкомі, крім того, що департамент житлово-комунального господарства додав додаткові тролейбуси, ми ще на виконкомі прийняли рішення, що це є замалим, і для того, щоб зменшити інтервал до 5 хвилин, ми сказали, щоб тролейбусний парк ще на лінію випустив додатково 7 тролейбусів, а загалом ці дні виходить на маршрут 53 тролейбуси. Це мова йде про поминальні дні з 7 травня по 10 травня, так? Так. І тепер, звичайно, якось споживачам цих послуг, нашим громадянам, містянам, хотілося б знати цей розклад, чи в який спосіб він буде оприлюднюватися. Кожному цікавить якийсь свій маршрут. Все дуже просто, вже дано доручення, щоб саме водителя, кондуктора, коли вони зараз уже сьогодні їздять в тих маршрутах, щоб вони повідомляли про те, які буде саме маршрути на поминальні дні. І це буде через засоби масової інформації, через сайт Черкаської міської ради. Максимально, як кажуть, включаючи всі технології, ми доведемо мешканцям, яким чином, в які дні вони будуть. Тут дуже цікава новація. Сьогодні виконавчий комітет заборонив, власне, дозволив робити і навіть зобов'язав водіїв та кондукторів робити оголошення щодо пасхальних перевізень, але заборонив, це дуже цікава дефініція, тюремну лірику. Музику з тюремною лірикою в мікробусах, в автобусах, в тролейбусах. Що цікаво, ціла низка законодавчих актів тут зазначена в відповідності до статті 6 закону про телебачення, радіомовлення, закон про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформаційного телерадіопростору. Ну, це там, де про кота Матроскіна, який та півіцю Валерію, яка співачку Валерію, які поза законом в Україні. В жодному з цих законів, що наведено, немає такого терміну тюремна лірика. Що ви про це знаєте? Я знаю одне, що дуже багато було звернень, і безпосередньо мені в особисті переписки писали в інтернет-ресурсі Facebook мешканці нашого міста про те, що водії, вони відлікаються, коли знаходяться на маршрутах, коли кричить музика в салоні. Це десь дратує людей, які можуть їхати після роботи, втомлені. І я дуже задоволений тим, що ми сьогодні на виконкомі прийняли рішення про те, щоб взагалі припинити якусь, скажімо, музикальну нести інформацію в тролейбусах, автобусах. А там не взагалі, там саме тюремну лірику? Ні, ми заборонили взагалі, щоб музика не звучала, і щоб тільки кондуктора могли озвучувати зупинку, до якої підійшли. Тобто спочатку була в проєкті тюремна лірика, а ну, тут є момент, так я, звичайно, з певним жартом, сарказмом, так я сказав, що до тюремної лірики такого не існує. В супермаркетах, якщо звернули увагу, є фахівці, які підбирають спеціальну музику, яка там після робочого дня, коли людина стомлена, вона її розслабляє. Звичайно, ніколи там немає так званої тюремної лірики. Можливо, це вже, як кажуть, перегиби на містах. Можливо, трошки це поправити і повернутися до того рішення, яке було подано, бо це точно прийняло рішення заборонити будь-яку музику, так?
Так, ми прийняли таке рішення. Ну, я вважаю, навіть за правилами дорожнього руху, я пам'ятаю, у мене все ж таки є права, і я їжу за кермом, то музика у вигляді, я пам'ятаю, читав, що в громадському транспорті, коли вона дуже гучна, вона заборонена. Я вважаю, що це дуже правильно. Водій має нести відповідальність за людей, які знаходяться в салоні, і він має дуже їхати, скажімо, і при цьому дивитись на дорогу.